Священство. Вся наша церковна громада щиро вітає вас на нашій щедрій Кратнівській землі. Дякуємо вам, Владико, що ви приїхали розділити нашу духовну радість, наше велике свято, свято пророка Іллі. Ми раді, що сьогодні будемо возносити хвалу Господу своєю рідною українською мовою. Дякуємо Всевишньому за те, що дав нам мудрість, розум і силу обрати собі церкву за нашим національним духом. Перші кроки до нашої церкви були непрості, але сьогодні ми тішимося тим, що зводимо таку величну святиню – наш славний собор святого пророка Іллі. Дякуємо вам, Владико, за воскреслі душі наші, за українські православні отче наші. Хрестіте далі немовлят, вінчайте наших молодят, творіте скрізь добро і ласку, святіте щедро людям Пасху, всіх сповідайте, причащайте і Словом Божим благословляйте. А в знак великої шани до вас прийміть, Преосвященніший Владико, наш хліб і квіти. Благословіть, Владико. Дякуємо. Слава Ісусу Христу. Слава Навіки. Благословіть нас і цю молитву, яку ви вознесете, щоб Святий Господь прийняв у нас ясну благословіння. Серафим,
Господи, відкрий уста мої, і язик мій сповістить хвалу Твою. Благословений Бог назавжди, нині повсякчас, на віки віків. Господь, нехай направить стопи ваші, да поміне вас Господь Бог у царстві своїм завжди, нині повсякчас, і на віки віків. Благословенне царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Умирі, Господи, помолимо. Господи, помилуй. За місто наше, за кожне місто, село і країну, і за тих, що повірі, живуть у них, Господи, помолимо. Господи, помилуй. Визволитися нам від усякої журби, гніву, небезпеки, недолі, Господи, помолимо. Господи, помилуй.
Донецької, всієї Руси, України, із Свято-Успенської, Києво-Печерської лаври, священного архімандрита і владику нашого, високопреосвященнішого Михаїла, митрополита Луцького і Волинського, Свято-Успенської, Почаївської лаври, священного архімандрита, нехай поміне Господь Бог во царстві своїм завжди, нині, повсякчас і навіки віки. І владику нашого преосвященнішого Матфея, єпископа Володимира Волинського, нехай пом'яне Господь Бог во царстві своїм завжди, нині, повсякчас і на віки віки. Священних митрополитів, архієпископів і єпископів православних, весь священнический, діаконський, монаший чин, братство, сестерство і причет церковний, боголюбиву, богомбережену Україну нашу, влада, військо, уряд, цю людність її, боголюбивий, богомбережений край наш Волинський і всю людність його, місто це і тих, що в ньому проживають, повік незабутніх почесних фундаторів, святого храму цього будівничих і благоукрасителі, настоятеля парафії цієї священно-протоиереї Романа, братії всі, що тут трудяться, співають і моляться вас і всіх православних християн. Нехай поміне Господь Бог во царстві своїм завжди, нині, повсякчас і навіки віки. Нам вислухати святої Євангелії, Господа Бога молимо. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Премудрість станьмо побожно, вислухаймо святої Євангелії. Від Матфея Святого Євангелії читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні.
страшні. Одного разу 11 учеників пішли в Галилею на гору, куди звелів їм Ісус. І побачивши Його, поклонилися Йому. А деякі усумнилися, і приступивши, Ісус сказав їм: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Отже, йдіть і навчайте всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповідав вам. І ось я з вами по всі дні до кінця віку. Амінь». Боже, звини милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай нас і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за святішого отця нашого Філарета, патріарха Київського і всієї роси України, владику нашого високопреосвященнішого Михаїла, митрополита Луцького і Волинського, і владику нашого високопреосвященнішого Матвея, єпіскопа Володимир Волинського, приносящого ці дари і за все во Христі братство наше. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Чи молимось за тих, що дари приносять добродію святому всечесному храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, і за всіх присутніх людей, що сподіваються від Тебе великої і багатої милості. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надія всіх кінців землі, те, що нам далеко. Милостивий, милостивий, будь велико до гріхів наших і помилуй нас. Бо ти милостивий чоловіку, любний Бог і Син, і тобі славу висилаю з беззначальним твоїм Отцем і Пресвятим Благим і животворящим твоїм Духом, нині повсякчас і навіки віків. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі. Слава Отцю і Синові, і Святому Духові, нині, повсякчас і навіки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї матері, святиславних святвальних апостолів, добропобідних мучеників, святого апостола Андрія Первозваного, основоположника Церкви Христової на Україні, святого рівноапостольного великого князя Володимира і блаженної княгині Київської Ольги, святителя і отця нашого Іоанна, архієпископа Царгородського Златоустого, святителя і отця нашого Миколая, архієпископа Мирлікійського чудотворця, святославного великомученика Юрія Повідоносця, святої великомучениці Варвари, священомученика Макарія, митрополита Київського, преподобних богоносних отців наших Антонія Феодосія і всіх інших чудотворців Києво-Печерських, преподобного богоносного отця нашого Іова, ігумена і чудотворця Почаївського, святого пророка Божого Ілії, що його світлу пам'ять сьогодні ми вшановуємо, що його є храм святий, святих і праведних богоотців, Йоакима, Іоанна і всіх святих,
помилуй і спаси нас, бо він благий і чоловіко любе. Того Духа, слава Ісусу Христу! Слава Богу! Ваше високопреподобіє, всечесний отче настоятелю, всечесні отці, дорогі браття і сестри, сьогодні для вашої парафії особливий день, бо це є праздничний день, день пам'яті небесного покровителя і заступника цього храму, парафії і міста Ратне. Пам'ять пророка Божого Ілії, який був першим дівственним пророком Старого Заповіту і ревнителем по Божій благодаті, як його оспівує церква. Здається, що є діло до тих старих пророків? Адже Господь наш Ісус Христос все навчив, все дав науку апостолам. І людина, яка хоче спастись, повинна лише виконувати заповіді. Але це не так. Фарисеї і книжники теж виконували заповіді. Згадаймо, як каже Євангеліє Спаситель. Фарисей молився так: «Боже, дякую тобі за те, що я такий, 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 все виконую і чиню». А його Господь осудив. А того, який каявся митаря, бив себе в груди і не зносив очей навіть до неба, тільки казав: «Боже, милостив, будь мене грішно», оправдав. Не тому, що цей був праведний, а той грішний, так зробив Господь. А через те, що той каявся, а той гордився. І ось пророк Ілія, який народився майже за 3000 років до нашого часу, за 900 років до народження Христа, навертав народ Ізраїля до покаяння. Уявімо, як тяжко людину є переламати. Коли людина до чогось пристраститься, коли нею володіє гріх, пристрасть, беззаконня, як тяжко її тоді переконати в тому, що вона не права. А коли ще гріх вкорінюється в житті людини, в її душі, то, як кажуть у нас в народі, ти йому хоч голову розтовчи, а він все одно буде свого триматися, як горохом об стіну. Так і в стародавньому Ізраїлі, за часів царя Ахава, народ відступив від Бога. І цей пророк Ілія ревниво хотів навернути людей до Бога. І він казав з глибини душі, з усього свого єства, що неправильно чинить. Моліться Богу, кайтесь в гріхах, бо кара настане. І не хотіли люди слухати слово пророка, поки чуда не побачили. Поки по його молитвах не затворилося небо. І народ тяжко мучився 3,5 роки. Коли капля дощу навіть не впала на землю Ізраїля. Не тому, що Господь хоче покарати людину. Якби Господь нас карав,
то ми би і дня не прожили в цьому світі. А тому, що Господь хоче через навернення наше, щоб ми усі прийшли до Нього. І як тоді були глухі, так і тепер є глухі люди. Як тоді були такі, які закривали свої уха і очі перед лицем Божим, так і тепер є такі, які закривають свої очі і вуха перед голосом Божим. Думаєте, легко переламати людей, які все після військове покоління виростали в атеїстичній державі? Хіба легко є переконати тих, які виховувалися в радянській системі? Хіба легко є переконати і сказати слово правди тим, які не знали ні України, ні української держави, ні українського слова? Ось вчора святкувалося сторіччя з Дня пам'яті смерті великої нашої письменниці Лесі Українки. Скажіть, хто згадав, де? В Києві зібралася кучка людей. Зібралися у Луцьку коло пам'ятника священники і горстка людей. І на цьому все. А коли пити, гуляти і щось святкувати, людей немає числа. І не полічиш, і не згадаєш. Але ми ніколи не повинні впадати в віччя. Пам'ятати, що якщо ми в церкві, що якщо ми йдемо до Бога, що якщо ми несемо українське слово і українську ідею, то вже Господь є з нами. І не треба дивитися, що нас мало. І не треба дивитися, що ми стараємося з останніх потуг. Ілія теж думав, що він один. Згадаймо, відкриємо книгу, Біблію, де про нього описується, з яким жалем, з яким волем, з яким криком душі Ілія волав до Бога: Господи, всі відступили від тебе, нікого нема, я один остався. І що відповів Господь? Іліє, ти не один, а я зберіг ще 7000 пророків, які не преклонили свого коліна перед Балом. Не знаєш ти їх, бо вони таємно, але вони є. І ми не знаємо, яке серце наших людей. Можливо, треба нам ще перейти багато терпінь. Можливо, треба нам пережити багато страждань, як писала велика волинська поетеса Леся Українка. Можливо, нам ще треба пройти шляхами, якими нам заповідає Бог. Через погорду, але не відступаймо від Бога. Бо як легко є впасти в гріх, як є легко стати богоборцями, як легко можна позбутися благодаті. Колись посилалося людям терпіння і випробування, коли забували Бога. І не дай Боже нам стати такими. Не дай Боже нам відступити від матері церкви, від нашої неньки, яка своїми руками огортає нас, своїх дітей.
Бо хтось каже, що українська церква – це 20 років нашого життя. Та вони помиляються. Бо українська церква, наша, має прадавню історію. 1025 років, як Володимир хрестив Київську Русь, не Московську, не Фінляндську, чи Естонську, чи ще якусь Прибалтійську, не Польську, не Римську, а Українську Русь, Київську, не в водах річки Волги, чи Москви, чи Вісти, а в річках Дніпра. І молився він на річці Дніпро, кажучи: Господи, подивись на народ цей, який сьогодні даний тобі, благослови його. Він що, молився за сибіряків, у графінів? Ні, за киян, за наших предків, за Волинь, яку любив князь Володимир. Бо є Володимир Волинський, є село Зимно. Чого Зимно називається? Бо князь київський Володимир приїжджав на зиму в це село. Монастир Зимненський, якому вже більше тисячі років. І місто це побудував. І в Зимно монастир. І там він зимував кожен рік. Бо любив він ту Волинь, наш Синьор. Він знав, що це київська земля, українська, а не московська. Воював він з білими хорватами і вертався на Володимир Волинський. І його воїни за один день поставили церкву Василія Великого, церкву Ротонду, яка збереглася до наших днів. Бо таке велике військо мав князь Володимир. І дякував він Богові за хрещення, за церкву, за віру. Бо знав, що з вірою тільки зможемо ми пройти крізь віки. А ми кажемо, що церква якась не така. Що церква сьогодні розділена, що вона переходить з розколу в розкол. А чому? Тому що ми такі, не церква така. Церква одна, українська, 1025 років, а ми її ділимо, коли хочемо потягнути хто до Москви, хто до Риму, хто до Польщі, а хто десь за океани, і кажемо: спасаймо нашу маму. А хіба маму можна розділити? Хіба можуть діти її розірвати на куски? Хіба кожен може собі по частині забрати до себе, до хати? Ні. Якщо діти маму люблять, вони йдуть до неї, до хати. Якщо діти маму шанують, вони сідають за її столом. Якщо вони їй хочуть добра, вони приносять їй любов свою. І всі разом, спільно вкупі, беруть благословення мами. От тоді є добро, і тоді є церква. А якщо ми почнемо ділити, як ділять дехто, і той буде тягнути туди, а той туди, то добра ніколи не буде. Я хочу розказати вам притчу життєву. Мама любила свою доньку. Вона була вдова. І ось одного дня мама справляла день народження для своєї доньки.
Донька раділа, веселилась, танцювала по хаті. І раптом зупинилася і каже до мами: «Мамо, сховайтеся в дальню кімнату нашого будинку, бо ви вже старі. Вас сиве волосся, вас зморщене чоло, ви згорблені, мамо, вас дуже страшні і попечені руки. Хлопці і дівчата будуть вас боятися, сховайтесь». А мама заплакала і сказала своїй дочці: «Доню, я тобі розкажу. Коли помер твій батько, а мій чоловік, я в один день стала сива, з горя. І я, напевно, б не жила в цьому світі, бо я любила його понад життя. Але я мусила жити заради тебе, моєї дитини. Я пішла на 3 роботи, щоб тебе забезпечити, щоб ти нічого собі не відмовляла, щоб ти все мала. Я тяжко працювала, тому й згорбилась. Від тяжкої праці і горя я помарніла, хоча мені ще нема 50, а я виглядаю як стара бабця. А одного разу я оставила тебе, дитино, в хаті, а сама пішла за поле жати, бо не було кого тебе глядіти. А коли подивилася, побачила дим, вогонь. Тужно вдарили дзвони нашої церкви, і я зрозуміла, що сталася біда. Я кинула все, я летіла, я не йшла. Я хотіла побачити, що з тобою, моя дитино. І я прибігла і побачила, що наша хата горить, а ти сама в повиточку, точку лежала в дальній кімнаті нашої хати, і не було кого тебе рятувати, моя дитина. Я кинулась в вогонь, він опікав мене, я взяла тебе на руки і понад свої сили несла до виходу. Хоч мене опалювало полум'я, хоч я горіла, хоч в мене згоріло волосся і попеклися руки, я винесла тебе, моя дитино, з палаючої хати. І тільки я переступила поріг, хата завалилась. Отому в мене, дитино, такі страшні і попечені руки. І дочка гірко заплакала, пала на коліна, почала цілувати руки матері і казала: «Мамо, прости, бо я не знала, прости, бо я не відала, не розуміла, ціною чого ви врятували мені життя, і я справляю сьогодні день свого народження. Прийдуть хлопці, дівчата, ви сядете на найпочеснішому місці, і хто поважає мене, той буде приходити і цілувати ваші попечені руки. Тому що ви ними, мамо, врятували мене і дали мені знову життя». Дочка зрозуміла, що їй мама зробила. Побачила, чим заплатила мати. А хіба мати не кинеться в вогонь за свою дитину? Хіба воду не пірне, коли побачиш, що дитина потопає? Хіба не віддасть свого серця з грудей заради щастя дитини?
Хіба не піде на смерть, лиш би її дитина жила? Піде, піде. Так і церква мати українська іде заради нас, християн. Хіба сьогодні не кажуть, що українська церква – це стара мати? Хіба не кажуть, щоб українська церква сиділа в кутку дальньому нашої української хати і нам не заважала? Хіба не кажуть, що сиди тихо, стара, і не рипись? А це ж мати, яка нас рятувала стільки століть, 11 століть рятувала. І виносила нас з полум'я, і кидалася за нами в воду, і віддавала нам своє материнське серце. А діти що роблять? Одні кажуть, благодать в Москві, другі кажуть, підемо до Риму, бо він багатий, треті кажуть, треба до греків вертатися, бо вони благодатні. А наша мама сидить і втирається сльозами, і чекає нас, нерозумних дітей. Я дякую вам, дорогі мої, що ви з матір'ю церкви. Я дякую вам, що ви маєте таку саму ревність, як пророк Ілія. Бо скільки відступило від матері церкви? Скільки каже, що треба в московській бути, чи в тій, навіть вратно тут. А скільки з матір'ю церквою, як пророки. І ми волаємо деколи так до Бога і кажемо, Боже, ми одні лишились, бо скрізь тільки інше щось шанують. А Господь каже, ні, ви не самі. Я з вами, каже Господь. А що нам ще треба? Треба парафій багато? Ні. Треба попів багато, які би нас вели то туди, то сюди, то туди? Ні. Ми маємо своїх, своє духовенство, своїх вірних, свою церкву і любімо їх. Які вони не є, вони наші. Хоч ми церква бідна, але своя. Хоч ми сьогодні не маємо золота і срібла, але даємо те, що понесемо з собою вічність. А не міль з'їсть чи злодій вкраде. Це місто колись постало, тому що тут святитель працював, Петро Ратинський. А прийшов він з Галичини. На кордоні Сокальського і Жовківського району ще досі стоїть церква, в якій служив Петро Ратинський. Там річка тече, яка називається Рата. І там досі є джерело, яке викопав преподобний Петро. І де він молився, але його тянуло сюди, на Волинь. І нас, галичан, які теж є священниками, теж тянуло сюди, на Волинь. Та сім'я волинська і галицька. І ми тут служимо не заради благ, а заради того, щоб бути з вами. І разом з вами бути з Богом. Та перший святой Галицько-Волинської Русі, який вознес Москву. Не Москву він вознес, а він просвіщав її. У графінів і татарів приводив до Христа. В цьому була його місія Петра Ратинського. Що він, молившись тут, на Волині і на Галичині, пішов в Москву, щоб там народ привести до Христа, а не вознести город Москву.
як каже патріарх Кирил. Тому що якщо я єпископ або священик, працюємо заради чогось земного, ми убогі і горе нам. А якщо ми працюємо заради Христа і церкви, то будемо так само, як пророк Божий Ілія. Чому? Тому що він несе хрест. Хрест служіння на цій ратнівській землі. Хоч він Роман, а не Петро, а він і пішов стопами того Петра, який теж з тих самих земель прийшов сюди і молився, навчав. Якщо хтось думає, що вашому настоятелю дуже добре, він помиляється. Якщо хтось думає, що священик дуже добре живе, він теж помиляється. Тому що ті 20 років, які тут проводив служіння своє отець Роман, це хрест. Хрест, на якому і Господь потерпів. Але є слова Божі, які кажуть, терпінням своїм спасайте душі ваші. Бо хто має все, той нічого вже не хоче здобувати. Йому і Бог не цікавий, і спасіння не те, лиш би матеріальні блага подавай. А я дякую вам, отче. І владика Михаїл, наш митрополит Луцький Волинський, присилаючи мене сьогодні тут до вас на престольний праздник, просив подякувати, сказати те добре слово вам, отче, і вам, дорогі браті і сестри, за вашу любов, вірність церкві українській, вірність Богові, за любов і скласти низький вам уклін. Я дякую вам. Моліться і далі. Підтримуйте священика, він один не дасть ради все завершити. Тільки якщо ви будете з ним, тільки якщо ви будете любити Україну, якщо вона буде жити в вашому серці, якщо ви будете любити Бога і церкву українську, який 1025 років, ви не загинете. І навіть якби всі проти нас повстали, в Бога є те, що буде з нами на вічні віки. І цього треба триматися. Цього треба любити. І з цим треба йти по житті. Так чи ні? Тому ми дякуємо вам. Хай пророк Божий Ілія, який названий по ревності своїй великим пророком, помагає вам. Це дуже велике свято. Святкуйте його. Не дивіться, що другі не святкують або не шанують. Ми святкуємо. Вчора пам'ять Серафима Саровського святкувала церква. То він казав так. Ти спасися перший. Себе, свою душу. А вже інші то таке. Якщо ти будеш спасатися, то інші будуть коло тебе спасатися. Якщо ми будемо любити церкву і Україну, то й інші будуть її дивитися і любити. А якщо ми будемо зневажати, то самі себе загубимо і інших не приведемо. Хай Бог милості, щедрот і чоловіколюбство вас всіх благословить. Я дякую Богові, що ми разом відслужили. Дякую за те, що сьогоднішній день провели. За те, що разом помолились. Многих вам і благих літ. Многоє літо, многоє літо,
многая літа, многая, сохрани, Господи, і даруй, Господи, многая літа, многая літа, многая літа, многая. За Україну, за її волю, за честь, за славу, за Шановні браття і сестри, від імені себе, від імені всіх вас, ми сьогодні вам, владико преосвященніший Архею, дякуємо за цю ласку, що ви виявили до нас. Приїхали цю далеку дорогу по цій нелегкій дорозі і вознесли сьогодні цю службу Божу, цю молитву щиру архієрейську до нашого Господа, до нашого покровителя, пророка Божої Іллі, який бачимо з небесних простор, покропив сьогодні нас всіх. Трошечки, чуть-чуть. Так, бачиш? Покропив тою водою священою небесною за вашими молитвами. Тому, владико, ми вам дякуємо за ці гарні слова і щирі науку добру, яку сьогодні ви вознесли для кожного із нас. Ми приймемо її, будемо її тримати. І будемо завжди вас пам'ятати, і завжди при добрій нагоді, знайте, що завжди вас ми завжди будемо тут щирістю зустрічати. Що ми ще всі приїхали, посвятили храм. Дуже швидко. Ви, владики, в Луцьку молітеся, а ми вже своїми силами будемо тут з Божою поміччю робити, так, щоб до майна наступного року, щоб в нас все вийшло з Божої благодаті. Тому дякуємо вам, закликаємо на вас все Боже благословення. Хай милосердний Господь за молитвами Богородиці, за молитвами пророка вас тримає в доброму здоров'ї, в радості тій духовній. І ця молитва ваша, щоб завжди була щира і також за нашу парафію. Тому вам дякую. Дай Боже здоров'я, сили, достатку і многії благі. Благоденстві, щасливе, побожне життя подай, Господи, святійшому патріарху Київському і всій Руси України Філарету, владиці нашому високопреосвященнішому Михаїлу, митрополиту Луцькому і Волинському, вікарію Волинської єпархії, єпіскопу Володимиру Волинському Матфею, настоятелю святого храму цього, священному протоиерею Роману, Ратнівському благочинному і всьому собору духовенства, Ангельському Хворову, і всім парафіянам цього собору, цієї парафії, гостям, іменинникам і іменинницям, і сотвори многії, і благія літа. Многая літа, літа, многая літа.
Маргарита. Ще раз всім дякую вам, дорогі браті і сестри. Хай Бог усіх хранить вас. І хорові подякуємо. Такий чудовий хор, як гарно співав. Я думав, що парафія все так в капличці, не в соборі, не в храмі, що, можливо, хор не такий, але був дуже глибоко вражений. Дякую, що співаєте на славу Божу. Хай Господь вам допомагає. Вас всіх святом, дорогі, і Боже благословення хай прибуде на всіх жителях міста Ратно. Щиро вам дякую. Добрі слова вам також. Дякуємо. Також я сьогодні дякую отцям, священникам, які приїхали з нами розділити також цю службу Божу, наше свято, отцю Івану, декану Ковичкового району, деканату, який парафія в селі Дубова, також отцю Любомиру, село Облапи, Ковичкового району, деканату, отцю Олегу, настоятелю парафії, Михаїла, село Мельники Річицькі. Також дякую і отцю настоятелю монастиря Свято-Архангельського міста Луцька і гумену Святополку, який пішов машину розігрівати з нами також. Мене вести будуть. Мене вести будуть, привезли і мусять доставити до місця. За цю службу, все, що ви виділи час, не погордували з нашим запрошенням, а приїхали і вознесли цю службу Божу. І ми вам всі, отці, вдячні. Тому хай благословення буде з вами, з вашими родинами, на вашій парафії. І ми завжди щирі, раді вас завжди бачити. Ви наші сталі отці, ми скоро припишемо вас до Ратна. І щоб завжди ми вас бачили. Тому дякуємо вам. І закликаю на вас також Боже благословення, і хай Господь дає вам здорові, щасливі, благі, многі літа. Від нас многі благі літа вам. Многі вам літа, многі вам літа, многі і многі, і многі вам літа. Даруй вам, Боже, радість і щастя, радість і щастя, здоров'я, миру і щастя. Многі вам літа, многі вам літа, многі вам літа, многі і многі, і многі вам літа. Все, не затримуємо вас, свято. Ваше Преосвященство, святі отці, ми запрошуємо на компот і на пироги. Отут накрити всі. Дуже вас просимо. Все, з Богом. Дякую. Зараз помируємося, і тоді вже потім, чи як, то так, а тут мировання. Зараз теж Олег мировання проведе. Помировання. Не кожен раз владика буває, але хто хоче, може підійти собі під благословення до владики взяти. Може, у вас якась є потреба в цьому, щось важко вам на душі, чи щось не вдається, успіху немає. Дуже важливо, бо без єпіскопа нема це. На єпіскопі благодать. Чекайте, той, що там стоїть, коровай, хай ріжуть, бо вони ж окремо. Олександра Сашко, 100 гривень пожертвня, Валентину було 100 гривень пожертвня, Євдокія, 50 гривень пожертвування, Галина Павлючик, 100 гривень пожертвення, Катерина Москаленко, 100 гривень пожертвування, Оксана Федощак, 200 гривень пожертвування, Галина з сім'єю, 100 гривень пожертвування.
Людмила Бляшук з сім'єю, скорий пожертв, Наталія з родиною, 52 пожертвування. Наталія в честь дня народження, 52 пожертвування. Володимир і Лариса Цепу, 1000 гривень з родиною жертвою на храм Божий. Преподавчий Леся Корба з сім'єю, 400 гривень пожертвування. Іван з родиною, 300 гривень пожертвування. Ніна Супрунюк з родиною, 200 гривень пожертвування. Людмила Волод, 200 гривень пожертвування. Тетяна Бабдіюк з сім'єю, 200 гривень пожертвування. Бегаль Михайло Григорович, 200 гривень пожертвування. Ленартові Підслав Георгійович, 200 гривень пожертвування. Галина Неводіч, 200 гривень пожертвування. Богдан і Назар, 100 гривень пожертвування. Стефанія Ленартович, 100 гривень пожертвування. Стефанія Клочкевич, 100 гривень пожертвування.